Це є харківська, бандура, десь бандура складала. Харків бандура, Полтава бандура, this one's a Чернігівка. I will show you two different styles of playing. The bandura comes from a minstrel tradition, blind minstrels would travel from village to village singing songs, historical songs, religious canticles, songs about freedom, songs against slavery, and religious themed songs. I wanted to dedicate my two songs to two bandurists and kobzars that just passed away this past week. Цього тижня відійшов у вічність Володимир Жданкін, може знаєте, це був кобзар, на людні грав, але співав традиційні пісні в гурті «Не журись», напевно, в Торонті виступав, він ще на «Червоній руті» виступав, гран-прі виграв, і був в аварії тиждень тому назад, 61 років, нехай спочиває з Богом, але хотів заспівати пісню, що він знаний на цю пісню, я вам зараз заспіваю «Чорна риля і зорна». Дякую!